У Житомирі відкрили перший в Україні гіпермаркет «Затак» за адресою вулиця Вітрюка, 9А. У гіпермаркеті пропонують великий вибір товару за вигідною ціною. Це для нас дуже велике свято, тому що це перший магазин великої мережі, яку ми плануємо розвивати по Україні. І плануємо йти далі в інші міста нашої країни. Нашим форматом ми наробимо багато шуму на ринку рітейлу в Україні. Головною перевагою гіпермаркету є унікальна програма лояльності. Будь-який покупець може безкоштовно оформити так звану клубну карту та купляти товари за вигідною ціною. З такою картою можна заощадити до 40%. Наприклад, при купівлі цих продуктів хлопець заощадив 383 гривні. У гіпермаркеті «Затак» запевняють, аналогів подібній програмі в українських магазинах немає. Ми відрізняємось тим, що ми пропонуємо нашим покупцям самим обирати, по якій ціні краще їм купляти. Якщо вони мають нашу карту лояльності, то вони купляють по найдешевшій ціні. Не просто програма лояльності, це філософія нашої компанії, це філософія нашого бізнесу. Ми пропонуємо чесні ціни для тих людей, які хочуть купити багато. І саме для тих людей, для яких цікаво купляти багато, є ця філософія, ця програма лояльності. Гіпермаркет «Затак» – сучасний, просторий та зі зручною парковкою біля входу. В магазині є окремий відділ кулінарії та невеликий фудкорт. Перше – це асортимент. Покупець, який сюди прийшов, він може задовольнити всі свої потреби. Якщо у нього є така потреба – закупити товару для своєї родини на тиждень, можливо, на два. Ціни найкращі, мабуть, самі найкращі в Житомирі. Ми їх контролюємо і ми робимо все для того, щоб ці ціни були саме найкращі в Житомирі. Ми пропонуємо досить великі парковки біля нашого магазину. Це дуже зручно приїхати до нас на автомобілі, скупити товар і приїхати додому і, скажімо так, задовольнити свої потреби і порадувати свою сім'ю. Гіпермаркет «Затак» – це різноманіття товарів за мінімальну вартість.